Доброго дня, малята! Привіт, дорослі! Раді вітати вас у кошику творчих ідей. Сьогодні в студії Діаночка і Алла Юрівна. Як завжди, в кошику творчих ідей у нас буде дуже цікаве заняття. А що ж ми будемо створювати? Ми будемо створювати нічне місто. Вночі, коли сяють зорі та блистить місяць, коли синіють хмари, а небо в місті робиться коричневе з червоним відтінком, тому що його осяюють яскраво-оранжеві ліхтарі, правда? От. Тоді люди запалюють свої вікна у своїх домівках, і місто перетворюється на казкове, красиве, загадкове. І ось сьогодні ми з Діаночкою постараємося у цю загадковість, у цю красу, у цю живописність пейзажу нічного в місті передати на папері. Які ж матеріали нам безпосередньо для цієї роботи приготував кошик творчих ідей? А ну давайте зараз переглянемо. Акварель, палітра, пензлики, водичка, простий олівець та воскові олівці. Ну і наші умілі і талановичкі руки. Хутенько, малята, біжіть, готуйте матеріали. А ми з Діаною зараз будемо обдумувати, яку ж то композицію створимо на аркуші паперу. Нічне місто, пейзаж нічного міста. Діанко, що це може бути намальоване? Місто складається з вулиць, з будинків, кварталів, так? От, нічне місто ми можемо спостерігати з вікна своєї кімнати. Нічне місто ми можемо спостерігати з балкона, правда? Коли ми от можемо пити каву на балконі, так, або дітки чай чи сік, і собі дивитися, і спостерігати за нічним містом, за місяцем, зорями. Ось безпосередньо от в цьому ракурсі, от з цієї позиції, ми його і створимо. Це місто, яке ми бачимо з вікна своєї домівки, так? От, ви можете створювати вікно, а можете ні. Можете малювати балкончик, а можете ні. Але підійдіть до свого вікна ввечері, подивіться на місто і намалюйте так, як ви його бачите. До роботи! Беремо прості олівці і поки що створюємо лінійний малюнок. Ми створимо таку невеличку лінію горизонту. Далі намалюємо звичайні прямокутники різної висоти, різної ширини. Ось таке в нас буде нічний мегаполіс. Зверніть увагу, що я не малюю прямокутників як куби у трьохвимірному ось такому ракурсі. Я малюю їх плоскими, тому що просто не потрібно, не видно у живописному творі, не досить це є суттєво. От, тепер на передньому плані у нас буде шматок природи. І ось тут, десь з закрутками, у нас будуть хмари і таке вангогівське небо нічне, як у відомого художника Ван Гога. Ось. Я створила легесеньке лінійне зображення за допомогою олівця. Тепер мені потрібно пропрацювати оці всі деталі за допомогою воскових олівців. Thank you.
малюнок готовий, а зараз працюємо восковими олівцями. Так, Мальота, ми пропрацьовуємо безпосередньо по периметру усі зображення, які у нас є. Тобто всі оці лінії. Лінія не повинна бути одна. Її повинно бути декілька. Це колір будинку, він може бути холодний, фіолетовий, так, до прикладу, блакитний, але все одно верхівка будинку повинна бути яка? Тепла. А чому, Діаночка? Тому що на небі сяє місяць. Так. І це іде блік, відблиск від місячного сяйва на зображеннях усіх наших предметів, які ми зображуємо в пейзажі. Це може бути і дерево, і гілка, і горбочок, і кучугура зі снігом, якщо це сніжна зима. І усе повинно блікувати золотом або сріблом, в залежності, який у вас місяць буде, холодний чи теплий. Наш місяць буде теплий, твій? Теж теплий, так? А ще в тебе, я дивлюся, композиція з чим? Мій пейзаж з вуличними ліхтарями. А ліхтарі яким кольором будуть світити? Жовтим та оранжевим. Ага, а місяць? А місяць буде голубий. Ага, холодними кольорами, так? Тобто для місяця ми візьмемо холодні кольори, а ліхтарі будуть жовтенькі у тебе. А у мене місяць буде теплий, хмаринки будуть холодні, а вікна у будинках також будуть тепленькі, яскраві. Отож, бо до роботи працюємо восковими олівцями. Місяць починаємо з білого. Ми його не бачимо, потім побачимо, будемо акварелью затоновувати оцю білу лінію. Продовжуємо жовтою, такою світлою жовтою, потім більш таким насиченим жовтим. І можна закінчити оранжевим, насиченим оранжевим. І аби місяць ще був більш загадковіший, я візьму блакитний і трішечки ще його обведу блакитним. Місячне сяйво, воно є холодне. Отож, бо місяць повний готовий у повні. От і зараз мені потрібно зробити отаку ілюзію або закручені сузір'я, ось такі, або це хмаринки. Тому я зроблю отаку спіралевидну лінію і додам до неї таких невеличких штрихів. Лінія у мене вже є закручена, тепер я її просто зроблю більш живописнішою. Додам різних кольорів холодних. Не забувайте про білі кольори, вони теж повинні бути світлі. Усе, що тут зображене в небі, воно все буде потім затоновуватися чорною акварелью. Аби висвітлити зображення, його потрібно обов'язково прописувати білим. Срібною мережкою і пливе блакитний спокій росяною стежкою. У колисочці листочку лялечка гойдається, ній метелик з повиточку сили набирається. Ніжненьких лялечка гойдається, і до річки, як до неньки, щиро усміхається. У колисочці листочку лялечка. Зверніть увагу, я покриваю зображення будинка ось жовтим, ось таким, жовтою лінією. Для чого? Це для того, аби передати оцей відблиск місячного теплого сяйва на контурах ось оцих ліній, на краєчках будинків.
Можна трішки додати іще холодного кольору. Не забуваємо, що це все-таки місячна ніч і сяйво. Воно може мати відтінок не лише теплий, але й холодний. Тепер додаю декілька крапочок. Це вікна, що світяться. Не зациклюйтесь на формі цих вогників у вікнах, тому що вони не можуть бути такими ідеально прямокутними, як є вікна. І якісь вікна горять вогнями, а якісь ні, тому що десь світло вимкнене. Тому ми використовуємо не усю площу будинка, а тільки деякі віконця засвічуємо. Тепер нам потрібно передати фактуру холодних зимових пагорбів. Я беру холодний колір, додаю ще один холодний. Створюємо ще передній план дерева. Вважайте, що ми як коти сидимо на цьому дереві і любуємося пейзажем нічного міста. Зверніть увагу, що я використовую поки що відтінки кори дерева, а уже зараз я також засвічу усі гілки місячним сяйвом. Можна додати ще жовтого і блакитного. І додаю тепер фактури снігу. Трішки блакитного, трішки синього. І, можливо, трішечки фіолетового. Можна навіть рожевий додати до кучі гор. І все. Уже робота і композиція готова. Лишилося лише її перекрити чорними кольорами. Композиція вже фактично допрацьована за допомогою ліній, воскових ліній. І зараз нам лишилося повністю все перекрити акварельними фарбами. Для цього ми використовуємо усі темні кольори. Це чорну з'єднуємо з синьою, чорну з фіолетовою, чорну з блакитною, чорну з малиновою, зеленою, коричневою. Тобто усі відтінки чорної фарби. Душливість буде, ну, ночі накриє вуаль. Знову на місячну сцену вийде самотній скрипаль. Скрипу візьме він у руки, струн доторкнеться смичок і зазвучать диво звук. У царстві зірок та музика душі божественно звучить, та музика душі дарує щастя мить, та музика життя розб'є печаль, ту музику життя дарує нам скрипа. Триста чи 200 жив він колись на землі, і в його рідному місті знали усі скрипалі, що скрипку мав наречену, серцем скрипаль покохав. В небі Діана створює хмарки такі.
вангогівських марки, такі закручені, використовує таку от різнобарвну палітру кольорів наших олівців. І, малята, створюйте правильну динаміку, правильний нахил безпосереднього штриха. Кожен штрих повинен бути продуманий. Якщо у вас хмаринка закручена в спіраль, то це має бути лінія закручена в спіраль. Якщо у вас хмаринка хвиляста, то це мають багато ліній складатися в одну хвильку. І старайтеся використовувати світлі кольори, світлі відтінки. Для чого? Тому що ми все одно будемо заливати все темним кольором. Темноти вистачить. Темноту залишимо для акварелі. Олівцям ми дамо світлості. Ось такі у нас малюнки вийшли. А зараз ми переходимо до роботи акварелі. Створюємо небо. Для цього ми використовуємо чорну фарбу і відтінки чорної. І тепер пішли мазками по нашому тлі. Верх неба у нас буде темний, а вже низ ми трішки зробимо світліший. Ось такий фіолетовий відтінок ночі. Нічного неба, у якому сяють зірки, і закручені хмари. Так, а зараз пропишу будинки. Будинки я розпочинаю з такого локального чорного кольору. І донизу зроблю розтяжку, будь-який інший відтінок. Бордовий, червоний, зелений. В даному випадку використовуйте свою творчість і фантазію. Зараз потрібно ще пропрацювати сніг. Для цього беру холодні кольори, відтінки синього, блакитного. І донизу, до безпосередньо ось цього найближчого нашого плану ми трішечки тон висвітлюємо, тобто додаємо більше води у випадку акварелі. Просто отак розмиваємо колір водичкою. Нам залишилося ще попрацювати над фактурою безпосередньо дерева. Дерево у нас також темне має бути, але трішечки таке з бордовим відтінком, тепленьке. Ніде не повинно бути ніяких світлих плям. Найсвітліші плями – це наші штрихи олівцями. Білий папір повинен замальований бути всюди. От і все. Днями тушливість буде, чи накриє вуаль, знову на місячну сцену вийде.
прийде самотній скрипаль. Скрипку візьме він у руки, струн доторкнеться смичок, і зазвучать дивозвуки в вічному царстві зірок. Та музика душі божественно звучить, та музика душі дарує щастя мить, та музика життя розб'є печаль, ту музику життя дарує нам скрипаль. Літ тому 300 чи 200 жив він колись на землі, і в його рідному баль покохав вийти на місячну сцену, Бог йому право те дав. Та музика душі божественно звучить, та музика душі дарує щастя мить, та музика життя розвіює печаль. Життя дарує нам скрипаль. Наче в морі розкидані вогні, в темнім небі сяють зорі, віковічно мовчазні. Небо всіяне зірками, місяць виплив із-за хмар, хтось розсипав це руками красу неба дивних чар. Засвітили, заблистіли ці небесні ліхтарі, розіслали вони тихо своє сяйво до землі. Ось таке сяйво, такі загадкові ночі у нас народилися на наших аркушах. У пелюсточках ніжненьких лялечка гойдається, і до річки як до неньки щиро усміхається. У колисочці листочку лялечка гойдається, ні метелик з повиточку сили набирається. Люлі, люлечки, комашку, лялечка малесенька, хай тобі дарує казку ніченька теплесенька. Довкола тишу стелить лагідна і миленька, в чарівному сні метелик розправляє крилонька. У колисочці листочку лялечка. Творчих успіхів вам, малята! А я бажаю вам проявити свою майстерність. Не бійтеся!
творити і виявляти свій талант. Хутенько біжіть за акварелями, за олівцями і працюйте, малюйте, мудруйте. А кожен творчих ідей каже вам до побачення. Па-па, до нових зустрічей! Ніченька теплесенька.